Франція, на відміну від низки європейських країн, відправить свого посла на так звану інавгурацію російського диктатора Путіна, яка відбудеться завтра, 7 травня. Про це повідомило Reuters, французьке дипломатичне джерело. Тож, цитую, рішення Парижа свідчать про потенційний розкол у західному таборі, оскільки деякі країни, в тому числі країни Балтії, рішуче виступають проти надання Путіну будь-якої форми легітимності, зазначає видання Reuters. Цитую, Франція буде представлена своїм послом в Росії, повідомило дипломатичне джерело агентства, зазначивши, що Париж раніше засудив контекст репресій, в якому проходили вибори, позбавляючи виборців реальної можливості обирати кандидата, а також організацію, так би мовити, виборів на окупованих Росією українських територіях, що Франція вважає порушенням міжнародного права і статуту ООН. Раніше Німеччина заявляла, що не відправлятиме свого представника на інавгурацію Путіна. Країни Балтії, які вже не мають послів у Москві, також категорично виключили свою присутність на інавгурації. Нагадаємо, Європейський парламент 25 квітня ухвалив резолюцію, в якій закликав країни ЄС та інші країни не визнавати легітимним так звані вибори Путіна у березні, а також закликав обмежити з ним контакти. Міністерство закордонних справ України напередодні так званої інавгурації заявило, що Україна не бачить правових підстав для визнання Путіна демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації та закликало інші держави не визнавати результати російських псевдовиборів і легітимності російського диктатора Путіна. І якщо дійсно цю картину ми з вами побачимо, то буде дуже багато питань до Макрона, до цієї позиції. Це дійсно буде свідчити про певний розкол не тільки в самій же Франції, не тільки в позиції Макрона, який каже одне, а робить кардинально інше. Це вже буде говорити і про певний розкол в країнах Альянсу НАТО, які також декларують певне бачення, певне розуміння ситуації. От навіть ті ж суперечки між Макроном і Шольцем. Про що вони були? Вони були про те, що кожен з них боровся, так би мовити, аби пояснити, чому потрібно Україні допомогти виграти. Тільки один казав це з позиції, де вже витратив, деякою мірою більше грошей, ніж попередні. Це я зараз кажу про Шольца і про Німеччину, яка достатньо серйозно допомагає Україні. Тим часом Макрон також бив себе в груди і казав, що потрібно допомагати. А тут ми бачимо, що з іншого боку розглядається і такий варіант, навіть відправити свого посла на, так би мовити, псевдолегітимізацію Путіна. Чи побачимо ми це насправді, ми також з вами будемо окремо аналізувати з експертом, якого будемо долучати за декілька секунд. Дійсно цікава ситуація. Чи пов'язана вона з приїздом Сі Цзіньпіня? Можливо, була якась розмова, що також ми з вами виключати не можемо. Ми знаємо відносини Китая і Росії, Сі Цзіньпіня і Путіна. Ми знаємо, що певна підтримка товарами подвійного призначення, вона також відбувається. І ми знаємо, що певні відносини економічного характеру між Європою та Китаєм, вони присутні. А також присутні відносини саме Макрона і Сі Цзіньпіня. І один, і другий мають свій певний інтерес. Можливо, відбулася якась цікава розмова, в якій було запропоновано Макрону якісь певні хороші умови, але можливо потрібно для тих умов зробити певні кроки. Певні кроки полягають у визнанні, хоч якоїсь мінімальної легітимності. Чомусь, можливо, це потрібно Сі Цзіньпіню, оскільки він все ж таки планує вибудовувати свою якусь геополітичну картину, бачення цього світу. Можливо, ні. Подивимося. Тож, за декілька секунд до нас долучається Володимир Фесенко, політолог. Зараз мені редактори підкажуть, чи з нами на зв'язку пан Володимир. Так, налагоджуємо зв'язок і буквально за декілька секунд будемо долучати. І все ж таки,
спробуємо зрозуміти, про що ці новини, які пов'язані з Макроном і потенційною відправкою представника Франції, який може поїхати на так звану інавгурацію Путіна. Тож з нами вже на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, бажаю здоров'я. Вітаю вас. З глядачами говорив про новину, яка лунає так, ще раз продублюю для вас. Франція, на відміну від низки європейських країн, відправить свого посла на так звану інавгурацію російського диктатора Путіна, яка відбудеться 7 травня. Про це повідомило Reuters, французьке дипломатичне джерело. Давайте з вами розглянемо такий варіант, особливо в контексті зустрічі Сі Цзіньпіня. Можливо, тут є якісь певні домовленості, можливо, саме Сі Цзіньпінь попросив Макрона відправити когось, ну, щоб хоч якийсь зв'язок був між Путіном і Європою, щоб хоч якась мінімальна легітимізація цього обличчя відбулася. Ну, а для чого це Сі Цзіньпіню? Питання відкрите. Ну, а можливо, ви думаєте трошки інакше, не тим прикладом, який я привів. Ну, по-перше, давайте дочекаємось підтвердження цієї новини не з вторинних і анонімних джерел, а офіційно від уряду Франції або від МЗС Франції. Дискусія йде з цього приводу, зокрема в Європейському Союзі. Борель висловився проти цього. Да, хтось там каже, ні, давайте не спалювати всі містки з Росією, нам ще доведеться домовлятися з багатьох питань. Тому така подвійна позиція. Вони не визнають, і це було прогнозовано, вибори на окупованих територіях, але вони не, скажімо так, не притримуються такої радикальної версії. Взагалі не визнавати Путіна. Це наша позиція. Взагалі не визнавати Путіна. Хоча і Росія зараз теж, вона зробила кроки, які символічно демонструють, що вони не визнають Зеленського. Тобто тут ми обмінюємось, скажімо так, дзеркальними діями приблизно. В випадку з Францією, перше, треба дочекатися офіційного підтвердження. Не все, що Reuters оприлюднює, відповідає дійсності. Не завжди так буває. Не треба сприймати публікації навіть в відомих інформаційних агенціях як вже доведену істину. Другий важливий момент, якщо це підтвердиться, ну, не обов'язково це пов'язано з Сі Цзіньпіном. Можливо, і так. Можливо, Сі Цзіньпін, скажімо так, попросив Макрона, от давайте зробимо такий жест. Але тоді було б, наприклад, симетрично, якщо б і Китай сказав, окей, от ви надсилаєте посла на інаугурацію Путіна, а ми підтверджуємо участь в саміті, в глобальному саміті миру. От якщо б такий був розмір, ну тоді б я б це зрозумів. А так, я не виключаю, що якщо це підтвердиться, що ми в даному випадку побачимо парадоксальну, суперечливу позицію Франції. У нас було багато захоплень від різних заяв Макрона, але Макрон – це Макрон. Макрон любить яскраві, несподівані, нестандартні жести, політичні, дипломатичні і так далі. Є жести на підтримку України, які дуже відрізняються від стриманої обережної позиції Вашингтона чи Берліна, а є жести, які підтверджують традиційну французьку політику збереження діалогу з Москвою. От такі парадокси. Тому трошки давайте дочекаємось, коли буде підтвердження цієї новини, тоді будемо робити остаточні висновки. Але хоча б частково ця новина підтверджує збереження неоднозначної суперечливої позиції Франції по відношенню до війни між Росією і Україною. Вони активно підтримують Україну і в той же час вони зберігають дипломатичний інструментарій для продовження діалогу з Москвою.